Zidu Z9X Pro – новиночка, такий металевий на новому начебто процесорі, але не новому, а оновленому з новим пультом з підтримкою AV1 кодика. І нарешті для початкового рівня Zidu він має формулу пам'яті 4x32 і начебто підтримує абсолютно усі формати Dolby Vision, навіть 7-й. Ну, профіль я мав на увазі, але так це чи ні, будемо робити огляд. І огляд ми робимо на каналі Технозон України. Zidu Z9X Pro. Поїхали. Я його відкладаю. Ми з вами вже на AliExpress. Ось така ціна. Так, це немала ціна, досить немала. Але вони заявляють досить багато різноманітних функцій. І давайте так, такий собі, на новому начебто процесорі RTD1619PBD, але це не новий процесор, це процесор оновлений з підтримкою AV1 декодингу та з новим Android 11, як вони рахують. Не знаю, новий чи не новий, але для Zidu це, ну, новиночка. Вони оновили HDMI до HDMI 2.1, пам'ять 4x32, Wi-Fi 6, зробили Bluetooth 5.3 чи 5.2. Знаєте, що в нас є? Дивіться, в нас є стримінгова музика. Знаєте, про що це? Бо він може працювати як стример. Так, через DLNA, через AirPlay, чи через Spotify. Dolby Vision. Ну, Dolby Vision я відразу скажу. Коли вони заявляли і на фірмовому сайті написали, що воно підтримує усі профілі, ну, бо один з коментарів був до мене, коли я там робив топ-5, було написано, невже він підтримує, як написано на сайті, Dolby Vision 7 профіль, два шари. Двошарові Blu-ray диски, Blu-ray ріпи він не підтримує. Не так. Він підтримує, він може програмати, але другий шар воно ігнорує повністю, тобто тільки одношарові сингл-леєр Blu-ray диск FEL, Blu-ray диск Remux чи Blu-ray диск RIP FEL 7-го профілю одношаровий. Усе, більш нічого він не підтримує. Ну, підтримує 5-й, 8-й профіль і 7-го профілю. Він не працює з двошаровими 7-м профілем. Також він підтримує, ну, звісно, DSD, APE, FLAC, WAV – це формати звуку, ну, музики незжатих, ну, високобітрейтних, з високочастотних, ну, навіть до 192 кГц, 24 біта. Круто! Також DTS:X, Dolby Atmos і все, що нижче. І цікавість цієї Zidu не у тому, що він там якийсь потужний, як вони заявляють, на 20% вони зробили його потужнішим, ніж попередня, але, ну, 122 тисячі у Antutu. Багато чи мало? Для чого? Для іграшок? Ні, на ньому грати ми не будемо. Ми навіть його тестуємо без Google сервісів, бо на Zidu не повинно бути ні Google сервісів, нічого, бо це плеєр зовсім для іншого, для каталогізації, для відтворення контенту Dolby Vision, для відтворення багатоканального звуку, для відтворення дуже крутих фільмів, бо в нього дуже крутелезна, яскрава, цікава кольорова картинка. І дехто скаже, ой, та там якийсь канал робить технічне тестування тих кольорів, там рашистський якийсь мудак він робить, а я поясню, чому мудак. Він скопіював моє відео і там почав писати якусь херню. Ну, коротше кажучи, він отримав страйк від нашого каналу і YouTube видалив це відео. Я поясню, бо він вдарився у технічку і почав робити і доводити, що усі повинні дивитися телевізор з одним налаштуванням кольорів. Технічно правильно. Але він зовсім не знає, що таке органолептика. Органолептика – це така цікава наука, такий цікавий предмет. І, чесно кажучи, якщо ви посадите 10 персон, і ці персони почнуть переглядати одну і ту саму кольорову картинку, для них усіх ця картинка буде різною. Різне відчуття температури, різне відчуття кольору, різне відчуття глибини,
бо це органолептика. І варіантів сприйняття картинки кольорової існує стільки, скільки існує органів і людей. І це правда. Бо органолептику я вивчав ще у навчальному закладі, коли навчався на товарознавця. Так, ми вивчали органолептику, у нас була хімія, фіскалоїдна, колоїдна, яку я ненавиду, і вивчали органолептику. І саме з цим пов'язано те, що комусь може подобатись, комусь не подобатись то, як налаштований їх телевізор. Але у Зіду є яскрава кольорова картинка, яку він видає у більш теплих тонах. Тому вона мені подобається. Там можна налаштувати усі ті тони і усе інше, але картинка у Зіду, ціновачі знають, за що вони платять ці гроші. І коли ви дивитесь фільм у Dolby Vision, та ще й з каталогізацією, та ще й з підтримкою апаратною Blu-ray диск ISO, і не тільки Blu-ray диск ISO, повноцінного Blu-ray диск меню, так, то це зовсім інша річ. Тому тут гапси не потрібні, бо тут цікавіший внутрішній плеєр з автофреймрейтом, а з технологією VS10, яка приводить контент, наприклад, HDR і Dolby Vision у SDR, якщо ви використовуєте крутий, але SDR телевізор. Так, така технологія є. Ну, коротше кажучи, це все круто. Це все добре, але ми будемо вже оглядати. Ми зараз з вами розпакуємо. Звісно, він ще підтримує HDR10+. Ось, бачите, Dolby Vision VS10 технологія. Android 11, Poster Wall. От, Poster Wall – це каталогізатор найкрутіший. Ви зараз, коли побачите, як воно працює, то вам сподобається. Ну і мережеві протоколи, звісно, підтримую. Коротше, слухайте, ну, по-перше, посилання на перевірених продавців лежить у описі під відео. Також ми розвиваємо зараз, намагаємось розвивати україномовний контент, тому підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, щоб воно видавало у рекомендаціях цей україномовний контент. Потрібно, щоб найбільше було підписок у людей з україномовним контентом. Тому, навіть якщо ви мене не плануєте дивитись, підпишіться, потім відпишете, воно вас автоматично відпише колись, якщо ви не дивитесь мій канал. Тому ваша підписка для нас важлива, і ми будемо дуже-дуже вдячні. Стосовно пульта. Пульт оновили. Тепер це не глянцевий, це великий матовий пульт, але вони зробили настільки дурницю таку велику, вони розробили цей пульт просто ось таким. Він матовий, і в нього кнопки, ви не бачите їх навіть у день. Вам потрібно постійно використовувати цю підсвітку екрану, і це не екрану, а пульта, бо це дуже не такий собі пульт, я не знаю, він мене бісить. І я очікував, що вони оновлять пульт, і він буде Bluetooth-пультом з аеромишю. Так, тут нема голосового пошуку, у Зіду він зовсім не, його нема. Але, ну зробіть же ж наприкінці, у кінці кінців нормальний пульт з тою аеромишкою, бо ну, це вже жахіття якесь. Та ще й три батарейки, 3A потрібно використовувати. Ну ладно. Чесно кажучи, ще одне питання, яке зараз скажу, мене запитають, чи варто купувати Nvidia Shield, чи цей, це зовсім різні пристрої. Це медіа плеєр, то TV Box на Android TV. Так, тут будуть якісь працювати сервіси, окрім того самого Netflix, тут усе буде працювати. Але тут немає ні голосового пошуку, і він більш для офлайн-просмотру, чим для онлайн. З Nvidia Shield, він не ліпший за Nvidia Shield, але вони настільки різні, що їх навіть порівнювати не потрібно. Тож, переходимо, розпакуємо, тестуємо та робимо висновки. Ну що, подивимось на Zidu Z9X Pro. Дивіться, яка коробочка. Досить така цікава. Позаду в нас безліч якихось системних характеристик, які ми з вами вже дивились. Ну що, будемо відкривати, бо все це ми читати не будемо, вже чули. Відкриваємо. І так, я його вже відкривав, тестував трохи. Дивіться, він металевий.
Він металевий, але подивимось на нього пізніше. Давайте подивимось, що у комплекті. Спочатку пульт, потім в нас HDMI. Дріт дуже непоганий. Дивіться, це класнючий Ultra Speed HDMI. Це стандарту 2.1. Дуже товстий і якісний. Мені дуже подобається цей дріт. Так, в нас є SATA дріт, SATA перехідник для під'єднання жорстких дисків. Є в нас отакий блок живлення. До нього, до речі, в нього це з'ємна вілка. Вілка, чи як її назвати. Давайте я замонтую. Давай, є. Так, досить непогано. 48 Вт. Достатньо для під'єднання жорсткого диску. Так, відкладаємо усе, подивимось на пульт. Сам по собі пульт в нас, він матовий, він не глянцевий. В нього досить м'якенькі кнопки. Слухайте, круто. Давайте так, три батарейки. Я пішов за третєю, вставляємо три батарейки. Формату 3А. Так, що в нас тут? Ну, в нього, до речі, є підсвітлення, в нього є обучаема панель для телевізора, дивіться, нічого не видно. Без підсвітлення зовсім не видно жодної кнопки, тобто це дуже погано. Ось так він працює з підсвітленням, досить непогано, але кожен раз, коли ви берете, ви повинні вмикати підсвітку. Це дуже-дуже незручно, такий собі варіант. Так, далі. Поїхали далі. В нас є різноманітні мультимедійні кнопки та цифрова панель. Також, що в нас є позаду? LAN RJ45, ну, він металевий, ви вже зрозуміли. Попереду в нас є цифрова панель, позаду LAN RJ45 на 1000 Мбіт, USB 3.0, HDMI 2.1, SPDIF, в нас є AV і є в нас, знаєте що, RS-232 порт, і ще в нас є вживлення порт і вмикання-вимикання. Два USB порта 2.0 з боку. Ну, цифрова панель, я вже казав. Давайте знімемо цю фігню. І ще в нас є SATA порт для підключення жорсткого диску, я вам вже показував. Ну що, включаємо та будемо переходити і робити тести. Стандартний інтерфейс Z-U, нічого не змінилося. І Z9X Pro не дає нам ніяких переваг у інтерфейсі. До того ми тут можемо лише додати обрані додатки якісь. Дивіться, там, наприклад, там DRM Info та CBTT поставимо. Ми можемо сформувати ось такий варіант обраного. В нас інтерфейс такий 50-50, він україномовний, англомовний. Якщо ми підемо у налаштування, то ми побачимо, що все англійською мовою. Так, наш Z-U не підтримує нормальну українську мову, лише якщо, ну, хоча я виставив українську, якщо ми поставимо російську, то воно буде усе російською. Дивіться, як це працює. Тобто воно буде працювати російською, але ми у своєму огляді будемо використовувати українську і будемо бачити ліпше англійськомовний надпис, ніж російськомовний, якщо ми на українському каналі. А в нас тут є погода, досить цікавий варіант, мені дуже подобається. Наприклад, той самий Київ, ми можемо подивитися, що в нас є. Є і видимість, і схід, захід сонця, вологість, тиск, напрям вітру, вітер. Тобто за погоду великий-великий плюс. Також, звісно, в нас тут Android 11, нарешті вони оновили. Якщо ми підемо у налаштування цього андроїду, нарешті Z-U зробила бокове налаштування цього самого андроїду. Тобто раніше було у більш старих версіях, було ось такий звичайний, як на планшетах. Ну, підемо у відео, побачимо, що в нас тут є звичайні настройки. Є звичайні налаштування відео нашого виводу HDMI, який підтримує від 480p до повного 4K 4096 на 2160p 60 Гц з усіма частотами, навіть дробними і недробними. Далі покажу, що він там показує. До того ж, в нас є варіант HDR. Ну, зараз він працює від контенту, який він отримує. Також в нас є, ну, через VS10 цей чіп, цю технологію, коли Dolby Vision конвертується у SDI,
VR і HDR, також є повний SDR, є авторежими. Також ми можемо тут увімкнути HDCP, який підтримує HDCP 2.2, і можемо регулювати контраст, яскравість, сатурацію та інше. Воно працює, дійсно працює. Також ми тут не бачимо ніяких Google додатків. Наприклад, ми не бачимо тут посилання на додавання Google аккаунту, бо я використовую Зіду без Google Apps. Поясню, бо, чесно кажучи, коли я встановлював на Зіду Google Apps, я отримував якусь фігню. І є прошивки з індексом G, де ви можете їх встановити, там будуть Google Apps, але я не використовую і вам не раджу, бо це плеєр не для того. Не для того, щоб дивитись якісь і використовувати якісь додатки із Google Play Store. Тут більш нічого цікавого немає, окрім того, що у нас є там і SSD-диск, і HDD-диск, який я під'єднав через SATA контролер, через SATA цей перехідник. Усе. А далі я вам хочу, ну, по-перше, ви захочете дізнатися, що ж там нового через AIDA 64, бо процесор-то заявляють більш новий, але це мінорне оновлення. І окрім додавання 4x32, Bluetooth 5.2 та AV01 кодеку, звісно, не чого немає. Тобто той самий Cortex A55, 4 ядра по 1.7, у 32-бітному режимі, нічого нового. Є в нас малі G57, який це графічний прискорювач. У мережі Wi-Fi ми увімкнемо пізніше. І дивіться, Android в нас 11, є в нас доступ до температури, але вивести віконечко ми не можемо, бо воно зчитує якогось батарею і акумулятор. Вони тут впердолили оцю батарею, і CPU-монітор чогось цепляє тільки батарею. Тому в нас досить такий собі варіант, ми не можемо вивести температуру. Але у тротлінах тесту максимально ми отримували там 64 градуси, а потім при подальшому використанні максимально, що я отримував, 72. Так, це є. Далі. У кодиках вони додали AV01. Дивіться, зараз я вам його покажу. Realtek. І тут в мене якось питань дійсно немає. А також в нас є такі варіанти очищення, де ми можемо там зупинити додатки, які працюють, зробити клінап, можемо очистити кеш, видалити APK-файли і керувати автозапуском. І тут ми доходимо до швидких налаштувань, які є у самої Зіду. Ну, в нас є 5 різноманітних вкладок, і перша вкладка Playback – це стосовно плеєру, фірмового плеєру від Зіду, який підтримує і FrameRate Control, це в нас автофреймрейт, який перемикає не тільки частоту, а ще й частоту і розподільчу здатність. Також є пауза перемикання. Це, наприклад, якщо ви перематуєте, якщо ви перемотали ваш фільм там десь на середину, то поки воно там забуферить, і ви там ставите, наприклад, через 5 секунд спрацювати. Воно дізнається, який був фреймрейт у фільму, і який був до цього. Якщо вони співпадають, то не буде перемикання, не буде цього мерехтіння у чорний екран. Це дуже така нормальна опція. До того, в нас є закладки. Є в нас мова по дефолту, ну, наприклад, ви там хочете, щоб аудіотрек вмикався там український спочатку, і субтітри були українські, і онлайн-субтітри були українські. Ви можете виставити все, що вам заманеться. Також тут є конверсія 3D у 2D, якщо ви дивитесь 3D-контент, він може його обробляти. До речі, 3D-контент він підтримує. Функціональні кнопки. Play Mode, це означає, що якщо у вас у папки, якщо у вас у каталозі є, де ваші фільми записано, є там більше одного фільму, то воно буде повторювати один, чи буде повторювати усі, чи рандомно буде програвати, чи програє усе за порядком. Також в нас є форсовані субтитри, є Blu-ray регіон, поясню, бо даний Zidu Media Player, Zidu D9X Pro, він підтримує повноцінно Blu-ray диск меню. Так, апаратно і навіть з Dolby Vision він це підтримує. Далі він може завантажувати субтитри і може конфігурувати плейліст, який буде вмикатися після завантаження вашого пристрою. Стосовно дисплею, ми з вами вже дивилися розподільчу здатність, а ось тут у нас дуже цікаво. Ви для кожного з режимів, наприклад, 4К 50-60 Гц, ви можете виставити свій кольоровий профіль, наприклад, там тут стоїть зараз 420 12
16 біт, 4К 23 Гц, 30 Гц, ви можете використовувати, там поставити, ну тут стоїть зараз 4,4,4,4 на 10 біт, для не 4К, до 4К ви можете використовувати там інший кольоровий профіль, який підтримує ваш телевізор. Це дуже важливо розуміти. До того ж, ви можете використовувати такий режим сумісності, це коли едіт вашого телевізору не дає ту кольорову глибину, ну видає інформацію кольоровій глибині, яку підтримує сам телевізор. Ви можете це робити примусово. І в нас є варіант поставити стандартний формат HDMI сигналу чи розширений. Є конвертування HDR to SDR, це налаштування кольорових параметрів. У режимі HDR в нас є те, що ми з вами бачили, автоматично, чи для SDR це буде в нас, SDR 709 профіль, чи Dolby Vision VS10. Поясню. Якщо у вас телевізор підтримує Dolby Vision, все добре, він виведе Dolby Vision. Якщо ваш телевізор не підтримує Dolby Vision, він контент Dolby Vision через технологію Dolby Vision VS10, через цей чи через цю технологію виведе з максимально приближеними кольорами. І це він може, це дуже-дуже корисна технологія. До того ж, в нас є варіанти обробки чи плеєром, чи ТІВІ, який пристрій повинен обробляти цей самий Dolby Vision. Тобто, чесно кажучи, якщо ви вмикнете TV-LED, є висока вирогідність того, що у вас не буде працювати YouTube HDR. До того ж, ви можете використовувати кастомний едіт, і в нас ще, знаєте, що є параметри картинки ось в такому форматі, і все. А ось у аудіо в нас досить багато цікавих моментів, бо він може виводити, наприклад, Dolby Atmos, Dolby True HD, Dolby Digital Plus, звичайний Dolby Digital, DTS, DTS HD Master Audio, DTS X, він усе це може. Але він може це ще й декодувати у LPCM2 канали, чи виводити у незмінному вигляді. Для SPD-ів ви можете також задавати, але я рекомендую для SPD-ів ставити ось таку опцію, яка тут є, це Downmix HD Audio. Це означає, що, наприклад, якщо ваш ресивер не підтримує DTS HD чи True HD, він буде його конвертувати у звичайний DTS чи у звичайний 5.1 звук Dolby Digital. Це він теж може. Також ви можете увімкнути нативний sample rate, якщо ви використовуєте, наприклад, пристрої з підтримкою високої частоти дискретизації, то ви можете увімкнути до 192 кГц 24 біта. І це все корисне, якщо ви використовуєте USB аудіо. Наприклад, він підтримує безліч ЦАПів з DSD перемикачами, тобто ви можете обирати режими нативний D2P, DOP і нативний, і віддавати, наприклад, керування гучністю на USB-девайс, на аудіо-девайс. Також він має режим pass-through, тобто коли він буде пробрасувати на ресивер незмінний звук, коли буде обробляти ресивер, і Direct Volume Mode, це коли він просто віддає гучність на керування на пристрій, тобто він ставить максимальну гучність і на керування віддає нам на пристрій приймача. Тут із таких налаштувань нас цікавить Samba сервер, бо він підтримує Samba сервер, і це дуже класно, бо якщо ви під'єднали, наприклад, жорсткий диск та USB-диск, і вам потрібно до них отримати доступ, давайте я заенейбл сам, я зробив нашу самбу. І якщо піду тут, я увімкнув свій смартфон, і якщо піду у звичайний Explore, то ми можемо додати сервер, отримуємо пошук, натиснемо, і отримуємо з вами, будь ласка, ZD Samba. Ми можемо натиснути, і в нас є оце USB-диск, це в нас є диск через SATA, і є сховище самого TV-боксу. Ми можемо отримувати диск, наприклад, зовнішня качалка, зовнішній якийсь додаток, який можете записати фільми напряму. Це дуже добре. Але це ще не все. У ZD є додаток, ZD-контролер. Бачите, в мене з'єднало, і тут в нас є і проводник.
де ми можемо отримати доступ до усіх моментів і навіть до самба-дисків, які через цю зіду ми можемо, ну, ми зайшли у самба, ой, у самбу, ми можемо пересканирувати самба-диски, і ми можемо під'єднувати до нього самба-диски. До того ж, тут є UPnP, тобто його можна використовувати як стример, ми можемо керувати додатками, навіть додавати, якщо в нас записано у пам'ять цього медіаплеєру якісь додатки, музика, ну, звичайно, в нас каталогізатор музики по виконувачам, по альбомам, і керувати бібліотекою фільмів, бо далі ви побачите ту бібліотеку, яка в нас є, у нас є там, у нас є навіть Blu-ray диск, є TV-шоу 2, є в нас 4К-фільми, тобто тут дуже круто. Також в нас є пульт, але пультом я розчарований трохи, бо немає підтримки мишки. Я ось, знаєте, оцей пульт, який є, якщо б він не було підсвітлення кнопок, то навіть коли ви у світлому приміщенні, користуватися їм неможливо. Я очікував, що буде вже у оновленій зіді, буде хоча б, ну ми розуміємо, що тут не буде голосового пошуку, але буде хоча б в нас керування аеромишю, якщо вона є, і буде в нас він Bluetooth, а не оця вся фігня, яку вони зробили. Тож я, хоча він матовий, це ліпше за той глянець, який був, але я розчарований. Також він має ось такий вигляд, дивіться. Ось, отакий вигляд, як звичайний пульт, і ви можете повністю користуватись, і навіть є ось такі налаштування, де ви можете вмикати, вимикати автофреймрейт, ну, тобто, такі ж налаштування, як ви бачите отут на екрані. Вони ті самі, ви можете керувати із PDIF-ом, USB-аудіо, розподільчою здатністю і усім іншим. Тобто, це дуже круто. Але далі йдемо. В нас залишається лише Acer, це HDMI цик. В нас Power Mode, ми можемо задати режим, коли він вмикається, він буде вмикатися чи уходити у сон відразу. Є в нас задати, коли вимикатися жорсткому диску, є керування фронтальною панелью з часиками, з годинничком. І є в нас, ну, звісно, там якісь скидання, апгрейди та ще деякі моменти. Більш тут нічого цікавого налаштування для нас немає. Стосовно потужності. Коли вони заявляли, що тут підвищена потужність, ну, ми просто констатуємо факт, і Antutu в нас показує 122 805 балів. Є, як є. Так, це немало у порівнянні навіть з TV-боксом, які є там на IMLogic, це досить нормальний показник. Але тут усе тягне Mali G57, той прискорювач, сам по собі процесор. Ми побачимо у тротлінг-тесті. Ну, давайте стартанемо тротлінг-тест відразу, це близько 44 000 джипс. Стартуємо. Ось ви бачите, в нас, знаєте що, це артефакт великий, це в нас вмикався скринсейвер, і ви бачите у маленькому віконці, що в нього немає ніяких проблем, тобто ми переробили цей тротлінг-тест, немає ніяких проблем, і ми мали нагрів у звичайному тротлінг-тесті 64, а коли ми робили розширений, то 72 градуси по Цельсію, максимально робочу температуру. На жаль, вивести температуру через CPU-монітор в нас немає можливості, дивіться, він показує увесь час 31 градус, і налаштувати це ніяк ми не можемо. Тепер робимо тести швидкості мережі. В нас зараз Wi-Fi 5 ГГц, і максимальне, що я отримував на цьому Wi-Fi, це 600 з гаком. Зараз він показує 450. А ну давай, зможеш ще щось показати? Ну, зараз 450. Ну, Олексій, постав з тесту, який ми робили, де було 600 з гаком, бо то дуже цікавий тест, і там було 650 там на 300. Зараз щось наша мережа там показує, ну, показує, як показує. Давайте ще раз зробимо, щоб було усе чесно. Ну, 427 на 236. Але це не максимальний тест, який ми отримували. Так, дуже погано працювати, бо, ну, потрібно, щоб він горів постійно. Йдемо у Wi-Fi і перемикаємо на 2,4 ГГц. Стартуємо ще раз. 2,4 показує собі 200 мегабіт. 2,4.
2,4. Ви бачили цей результат? В мене було 140. Раніше щось трапилось в нас з тим самим Wi-Fi, бо зараз це якісь неймовірні цифри. Це точно 2,4? Зараз вийдемо, подивимось. Так, 2,4. Зараз. Хлопці, просто щось неймовірне. А ну, виходимо. Давайте. Підемо у налаштування, у мережу. Так, це 2,4. Та ладно, слухайте. Так, ладно, добре. Зараз під'єднуємо LANer J45. Вимикаємо Wi-Fi. Робимо тест на LANer J45. І отримуємо там 700 з гаком на 900 з гаком. Тобто все непогано працює. Тобто ми маємо чесний гігабітний порт. Іншого нам не дано. Далі. В нас настає час, коли ми починаємо тестувати вже мультимедіа, і перед цим ми дивимось DRM-інфо. Це стосовно ліцензії. І в нас тут є Widevine L1, тобто в нас будуть працювати деякі стрімінгові сервіси. Звісно, тут немає в нас сертифікації Netflix. Але ми бачимо, що у нас підтримувані частоти 23.98, 24, 25, 29, 97, 30, ну всі частоти, з якими він може працювати. І також є у нас декодинг апаратний Dolby Vision та AV-01. І почнемо ми, звісно, з YouTube. Я вам повинен казати усю правду. І YouTube Android TV, який є, він працює дуже-дуже недобре. Бо 4К в мене заїкається. А ось YouTube, який SmartTube Next, наприклад, я вмикаю Японія 8К, ну, мене цікавить AV01 у 4К, звісно, з HDR, тут ми маємо досить цікавий ефект. Ось наше діагностичне віконечко, 3840x2160-60 Гц, ну, був стартовий 2 дропи і більш нічого. Це в нас Full HD UI і Boot Resolution, це не стосується цього відео. Тобто AV01, 4К, YouTube, в мене питань немає. Відтворюю, але через SmartTube Next, через Android TV клієнт, він в мене дуже погано відтворює YouTube. До того ж, в нас є такий цікавий момент того, що звичайні IPTV, вони будуть просто працювати. І тут вже вам обирати. Якщо ви хочете дивитись IPTV у 50 Гц, то ви будете ставити рідні 50 Гц, бо, ну, звісно, нормальний автофреймрейт від Google тут працювати нормально не буде. Це раз. Це по-перше. По-друге, ну, ви можете задіяти якісь додатки, які підтримують зовнішній плеєр і програвати через Zidu плеєр. Але, ну, давайте так, кожен раз при перемиканні каналу воно буде вмикати інший, ну, через автофреймрейт, через чорний екран. Ну, таке собі задоволення мені не подобається. Тому, ну, ми констатуємо, що OTT-плеєри та IPTV працюють, але з отакими моментами, що, ну, наприклад, там TV-Mate, він не буде працювати з автофреймрейтом. Нормально не буде працювати з автофреймрейтом. Хоча медіаплеєр Vimo показує, дивіться, він показує у діагностиці, що є якісь в нас формати автофреймрейту, але тільки у Full HD. 4К для автофреймрейту він не бачить. Ну, якийсь такий момент, і клацає чи ні, чи коректно, я перевіряти не буду, бо з'їду зовсім не для того. І в нас настає такий момент, що ми починаємо працювати з медіаплеєром. Медіаплеєр, є в нас каталогізатор та Music Player. Це основні переваги цього TV-боксу, цього медіаплеєру, бо той самий медіа-експлорер, він дозволяє нам працювати з папками Samba, NFS, з мережевими моментами. Дивіться, у нас тут є UPnP WebDAV підтримка, тобто ми можемо сюди завести з нас серверу, з мережі, наприклад, вашої домашньої мережі, яку ви ви зробили там якийсь там каталог ваших фільмів на вашому комп'ютері, і він може
їх усіх індексувати. Також він може працювати через ZD-Link як, наприклад, стрімер з підтримкою Spotify, AirPlay через DLNA. Він теж це може, а дехто шукав собі стрімер з підтримками таких звукових можливостей, які є у цьому TV-боксі, медіаплеєрі, давайте так казати. І давайте поїхали, відразу ми переходимо до Dolby Vision. Я зараз вам покажу, наприклад, що він програє. П'ятий профіль, звісно, він буде працювати. П'ятий профіль Dolby Vision. Ось воно перемкнуло. Зараз написала VS10 Dolby Vision, бо в мене зараз рекордер не Dolby Vision. Але п'ятий профіль працює добре. Ви бачите, у маленькому віконечку, як я це на Dolby Vision телевізорі вмикаю. Тут якби питань немає. І заявлено у виробника, що він може працювати з сьомим профілем двохслойним у повному обсязі, FL так званий. Але це неправда. Так, ви можете увімкнути FL. Ну, наприклад, в мене є там гладіатор у сьомий профіль FL, але він ігнорує другий шар. Він ігнорує двошарові Dolby Vision файли. Він другий шар буде ігнорувати. Він буде вмикати усю Dolby Vision і буде лише зчитувати метадані першого шару. Це є таке. Я повинен це сказати. Ніякого прориву, ніякого сьомого повноцінного профілю тут немає. Так він буде, ось, бачите, один одношаровий P7, сингл, він програє досить непогано. Тобто п'ятий, восьмий, сьомий профіль він програє, але другий шар він ігнорує. І окрім Oppo та його клонів, ну, звісно, оригінальних Blu-ray диск плеєрів, ніхто, ніякий плеєр це не може. Це стосовно Dolby Vision. Далі, стосовно якихось звукових можливостей, ну, об'ємного звуку, то, звісно, от він у мене проіграє. І DSF я на ньому слухав, і флаки, і усе це там просто-напросто все є. Усе перепрограє, якщо у вас є ще USB ЦАП там високопотужний, там якийсь крутелезний, то це зовсім знахідка для вас. О, будь ласка, Dolby Atmos запрацював. Dolby Atmos мій ресивер бачить. Далі, в нас бачить Dolby Digital звичайний зараз. А ну-ка, зараз подивимось. Так, звичайний Dolby Vision є. Dolby Digital Plus. А стоп, то, а чому той як звичайний програвся? Dolby Digital Plus є. Це був Dolby True HD. А чому він як звичайний? Ану, стоп. Dolby True HD. Мабуть, то файл в мене такий. Ану, Dolby True HD. Так, є Dolby True HD. Тут питань немає. Тобто Dolby True HD, воно працює. Нормально, він бачить Dolby True HD. І з DTS, ну, наприклад, DTS ядро, він відпрацьовує добре. Давайте, через фірмовий плеєр, звісно. DTS Long Lossless, це DTS в мене HD Master Audio, без питань пішло. І DTS X теж в нас без питань, воно пішло програвати. Ану. Ні, є, все є. Все є. Ну, що можна сказати? З цим питань немає. І з цього в нас відразу виходить цей момент, із-за чого в нас дуже полюбляють Zido. Це Home Theater 4. Кінотеатр, як це кажуть. Бо це каталогізатор. Каталогізатор жорсткого диску. Каталогізатор, ну дивіться, якщо я оберу додати ресурси, то ми можемо обрати жорсткі диски, Samba сервери, NFS сервери, і він каталогізує усі відеофайли, порівняє їх з інтернетом і додасть опис. Ну, наприклад, ось у такому вигляді. Коли ви бачите, ну я вам мишкою покажу, наприклад, ми бачимо, що це 4K Dolby Vision у H265 кодеку, є опис, є Dolby Atmos, DTS HD дорожка, UMKV 23976. Ми можемо подивитися виконавців,
ми можемо подивитися, ну, у нашій бібліотеці є тільки один фільм цього актора. І також ми можемо, звісно, стартувати цей фільм там і подивитись його, звісно, у Dolby Vision. Он, будь ласка, Dolby Vision з автофреймрейтом і, звісно, зі звуком Dolby True HD. Але це не все, на що здатен цей каталогізатор. Звісно, бачите, у нас є, давайте там, фентезі, ми можемо зайти. Воно саме оце все розкладає. Якщо у вас там буде 1000 фільмів, воно його усе каталогізує. У нас є сімейні, є мультфільми, є бойовики. От дивіться, бойовики. І давайте так, можливості. От я зараз з жорсткого диску відтворюю там 4К 60 FPS Gemini, тестовий, там, давайте відновимо, з Dolby Vision у MP4. До речі, MP4, MKV, він усі формати з Dolby Vision просто-напросто пережовує. Будь ласочка, досить красиво усе з крутилезними кольорами і навіть у Dolby Vision. А дивіться, як воно теж опис дає. 4К, Ultra Dolby Vision, H266, Dolby Audio, MP4 і 5994. Але коли доходить в нас справа до Blu-ray Disc Menu, це апаратне декодування. Тут виглядає усе цікавіше. Ultra HD, Blu-ray Disc, Dolby Vision, Dolby True HD. І тепер ми можемо увімкнути Blu-ray Disc меню повноцінне з апаратним декодуванням. Дивіться, ну зараз у нас пройде заставочка. Поки проходить заставка, я вам відразу кажу стосовно Матріксу. Матрікс 50-70 ГБ я грав, не можу показувати зараз, бо зовсім YouTube з глузду з'їхав. Але в мене було пару разів, коли воно вигрузило сервер, хоча я вмикав варіанти енергозбереження, вимикав. І, чесно кажучи, знаєте, що мене бентежить? Це варіант того, що тут Android 11 з усіма його там фішками з проблемною записю на зовнішній жорсткий диск. Так, в мене дещо писало, дещо не писало, якась качалка працювала. Я навіть задавав питаннячко до хлопців на FOPDA. Вони писали, що через Transmission Remote в них вдавалося писати на жорсткий диск зовнішній. У декого не вдавалося. І, ну, в мене не вдавалося. А потім я трохи розібрався. Можливо, і через Samba сервер. Ви організовуєте Samba сервер, прописуєте його у деякі качалки, воно буде працювати. Таке теж можливо. Дивіться, в нас повноцінне з екстрами меню Dolby, з Dolby Vision той фільм. Давайте можемо програти. Тобто Blu-ray диск меню тут підтримується на апаратному рівні. Ось, будь ласка, там програється якийсь там контент додатковий. Виходимо, і також в нас є, знаєте що, в нас є Music Player. Це одна з тих речей, котра мені дуже-дуже подобається. Де воно? Звісно, тут грати ніхто ні у що не буде. А, ось він, Music Player 7.0. Це теж каталогізатор музики. Коли ви завантажуєте туди музику зі свого диску, він його сортирує по альбомах, може по трекам відсортувати. До речі, він підтримує DSD в мене. Ну, навіть, от дивіться, там, DSD 256. При наявності USB ЦАПа це буде просто для вас подарунок, бо він може працювати і у фоновому режимі програвання цієї музики. Він може його розкидати по жанрах, але зараз в мене воно, бачите, по виконавцях, є по альбомах. Плейлісти ви можете тут робити, працювати з папками і навіть, бачите, які ви можете до нього додавати там через Samba протокол, через NFS, з будь-якого джерела ви можете працювати з цією музикою. Дуже крутелезна річ, дуже крутелезна і мені дуже подобається. Також у нас є Clear Manager, ну ми про нього вже казали. Давайте так, більше тут робити нічого, ми переходимо та робимо висновки. У якості висновків скажу, що дуже крутелезна річ, не гріється, нормально працює, потужний і виводить дуже крутелезно і красиво контент. Я рекомендую, але якщо у вас є стара Зіду, то оновляти я не бачу сенсу ніякого. Ви не отримуєте ніяких переваг, окрім того, що у вас 4x32, який при офлайн просмотрі також точно неважливо. І по-друге, нічого нового. Зовсім. Є як є. Я повинен вам казати правду. А з вами був Bubble та Zidu Z9X Pro на каналі Технозон. На все добре.